Зараз я покажу вам ось такі от вази. Гарно про них написано ось тут. Бо щось написано, але то на такій мові, що читати я ніяк не буду. Ось, наприклад, ви бачите. Ось це я знімаю. Мене ось видно в телефон. Тому що я не можу показувати одночасно і себе, і те, що я хочу показати ось. Ось це ось такі ваги. Ось. Ось, наприклад. Ось так вони клавіші вмикають, вони завантажились, на них ось циферки написані. Ось вони, наприклад, змішані, ну, що-то. Вот. Ноль, но оно ничего не весит. Вот. Сейчас я покажу на приколе. Ось. Такому. Вот, приколе. Як. Ну, бачите, як воно. Ось так, кольор. Надягається, бо у нього ручки нема. Ми зараз дивимося, скільки віз. От. Перезавантажили ваги. Кольочок, він вісить 0 градусів. Якби він вісив не 0 кілограмів, то ми могли б його зараз ось оцей кнопкою запам'ятати його вагу. І потім те, що я положу в кольочок, воно би вантажилось без оцього от вішу, який має цей кольочок. Саме зараз я беру телефон. Телефон кричить, що я його відімкнув від зарядки. Телефон ми кладемо ось сюди. Отак. Поклали телефон. Тепер ми вантажимо телефон. Ось. Це мій телефон. Телефон, він має вагу ось таку. Ось. Це дійсно телефон. Телефон нікого не обманув. Ось це я на телефоні. Ось це я на телефоні. Якщо кульочок вісить 25 грам, то ми розуміємо, що вага не може так віситися. Саме зараз покажу приклад на гаманці. Ось він. Ось так. Вантажиться. Він вісить 195. Ось. Скільки він вісить. Вмикаємо зараз віси. Зараз їх вимикаємо. Потім вимикаємо, і вони не пам'ятають цього вісу. Ми дійсно бачимо, що вони його не пам'ятають. Ось. Беремо чашку. Чашка, вона вісить. Вона вісить от стільки. Далі ми беремо і запам'ятовуємо цей вес. Так. Запам'ятали зараз. Ми вже бачимо, що тут запам'ятована вага, яка написана ось. Немає. Щоб ви бачили, нічого не вантажиться. Просто вони запам'ятали 75. Тому що? Якщо ми будемо вантажити щось, кольочко, кольочок 25 грам вісить, то цією кнопкою
25 грам запам'ятовуємо. І потім звісимо те, що ми покладемо в кольочок без гравів кольочка. Тому що як покласти 2 кілограми в кольочок, якщо ти бачиш, що кольочок весить 25 грам? Ніяк. От і треба знати точну вагу кульочка. От саме зараз я беру гаманець, я перевішую. Вага 85 грам. Вона відмінусувалась від ваги гаманця. Чому 85? Тому що я, коли натискав клавішу «зберегти», випадково там щось потрогав, і вони більше показали вагу. Тому вийшло не 65, як я показував у часті, а більше. Ну, ви самі розумієте, наскільки більше. Відмінусувалось у мінус. От, як показує, що зайве можна відмінусувати. От. Кульочок, наприклад, або якусь місточку, або ще щось, у чому вантажити. Отак от легко це зробити. Ось кнопка пам'ятати. Ось, що ми запам'ятали це, щоб не пам'ятати нічого, ми вимикаємо їх. Чекаємо 30 секунд, але я почекаю саме зараз теж 30 секунд, щоб вони все забули, тут так надо, так треба. От. Потім їх вмикаєш, вони от вантажаться. От. Після того, як вони завантажувалися, вони показують нуль. Нічого зайвого, що при вантаженні вони одразу показують на екрані. Міряє КГ. ЛД, джин, ОЗ. А ми вимірюємо в КГ, тому що я в тих усіх мірах не розумію. Саме зараз ми вмикаємо пам'ять, і в пам'яті нічого немає. Саме тому ми бачимо, що пам'ять нічого не запам'ятала. Тобто, початково, коли ми нажимаємо запис, вона не показує, що вона запам'ятала. Вона запам'ятовує. Тобто на наші нулі вона запам'ятала зараз, коли я на неї натиснув. Потім я натиснув і подивився. Тобто як подивився? Я нічого не подивився. Я просто сохранив ще раз нулі. Тому що якби я зберіг вагу, від якої я буду натиснути, вона б уже тут була написана. Уже від написаної ваги я б вантажив щось, і ця вага, яка написана, вона б відмінусовувалась від того, що я вантажив. От, наприклад, чашку я завантажив, вона скільки вісила, то воно усе відмінусувало від того, скільки вісив мій гаманець. Що стосується батареїк, батарейки тут йдуть отакі. Отак. От. Вимикати треба отак от. Потім складати отак. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях, ставте лайки. Буду ще показувати цікаві нові речі у своїх відео.